Це медалі і грамоти боксерок, здобуті на чемпіонаті України в Харкові. Спортсменки відвідують секцію боксу в школі «Буревісник» 5-6 років, і за цей час, каже тренер Богдан Синчук, неодноразово були призерками чемпіонатів України і міжнародних змагань. 14-річна Єлизавета Воєвудко, кандидат майстри спорту, у минулому році стала срібною призеркою чемпіонату Європи серед дівчат у Болгарії. Цього року дівчина перейшла в категорію юніорки, двічі в цьому році боксувала старшою від себе суперницею та поступалася їй. Я з нею боксувала ще в Івано-Франківську, це ще один чемпіонат України був. І ось це в Харкові, я боксувала з нею у фіналі, вона з Києва, достойна суперниця, вона на рік старша, але я думаю, що якщо я ще більше буду тренуватися, то в майбутньому я її виграю. Єлизавета каже, взяти реванш має наміри на найближчих змаганнях. Можливо, буде міжнародний турнір на вибірковий у збірну України, і я, мабуть, з нею там зустрінуся. 14-річна юніорка Тетяна Іванова стала бронзовою призеркою чемпіонату України. Перший бой я виграла достроково, другий бой я, на жаль, програла. Виходить, я вилетіла з чемпіонату України. Золото чемпіонату України здобула 13-річна Ауріка Кострицька, фінальний бій якої ви зараз бачите. Я виграла в другому раунді два нокдауна. І з дівчинкою, вона на голову вище мене і на рік младше. Ауріка – єдина з трьох боксерок цієї школи, хто здобув путівку на чемпіонат Європи. На таких змаганнях спортсменка ще не була. Трошки є мандраж, ну він пройде. Тренер Богдан Синчук каже, вдачу дівчата мають бійцівську. Ауріка це підтверджує. Каже, ніхто з хлопців не ризикує ображати. Мене боять. Ну, якщо обізводили, там обіжуть, то я можу вдарити. По результатам виступів наших дівчат сформовані збірна України у всіх вікових категоріях. От. Ауріка Кострицька – перший номер у нас в збірної країни серед дівчат вазі 42 кілограма і готується на чемпіонат Європи, який відбудеться в серпні. Ну, ще немає призначення, але, здається, в Угорщині був. Для неї це так, перші змагання такого рівня і надіємося, що ми гарно виступили. Загалом на чемпіонаті України серед дівчат, юніорок та жінок в Харкові виступало 20 боксерок Хмельниччини, каже Богдан Синчук. На цих змаганнях збірна Хмельницької області вибороло 5 золотих і 6 срібних нагород. І 3 бронзових, здається. У складі команди області виступали дівчата з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Славути, Чемеровець і Теофіполя. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.